Український світ, політика, фото з історії та світ очима дітей. Саме у цих чотирьох номінаціях і представляли свої роботи митці. Дніпрянка Наталія Гейман привезла перемогу у номінації «Фото з історією». Її фотокартка «Другий фронт» зображує. Оця Дмитра Поворотного, капелана, який стоїть в зоні бойових дій над військовими. Тобто це такий собі пагорб, де сидять військові і над ними стоїть отець Дмитро. Це показник того, що за хлопців, які тримають перший фронт, першу лінію фронту, хтось молиться, хтось оберігає їх і хтось стоїть за їхніми спинами. Дніпровський фотограф Сергій Дівєєв представив на розсуд журі фото під назвою «Капелан». Цією фотографією він відображає військового священика, який стоїть над могилою щойно похованого бійця. Цю фотографію я зробив, коли були похорони одного з бійців. Момент этот был случайный. Почему? Потому что в тот момент, когда отец Дмитрий находился возле могилы, я его запечатлел. В это время прощались с бойцом, как бы все внимание было на нем. Героем фотографии Наталии та Дмитра є капелан Дмитро Поворотний. Він близький для них друг. І під час подій, які зображені на фотографіях, священик та фотографи були разом на Краснопільському кладовищі та в зоні АТО. Ну, звичайно, приємно в якому сенсі? В тому, що звертає увагу суспільство і широкий загал. Ці роботи звертають якраз увагу широкого загалу на діяльність церкви, на присутність церкви в бутті, в сучасному бутті України. Тож тепер натхнені Наталія та Сергій планують створити власну виставку у рідному Дніпрі. Марко Ручка, Юрій Краснощок, Open News, телеканал «Відкритий».